Із 1 березня на Закарпатті провели щорічну індексацію пенсій для всіх категорій громадян. Зокрема, йдеться про цивільних та пенсіонерів силових відомств, осіб, які отримують пенсію по інвалідності, чорнобильців та колишніх військовослужбовців, осіб, що отримують так звані спеціальні пенсії. Індексації підлягали пенсії, призначені до 31 грудня 2023-го включно. Усього підвищення отримали 230 тисяч 700 громадян. Мінімальний розмір пенсії – 100 гривень, максимальний – 1500. Було обмеження. 100 гривень отримують ті пенсіонери, в яких пенсія була призначена в 2021-2023 роках. Решта пенсіонерів, відповідно, вже йшла від їхньої основного розміру пенсії. Якщо взяти по категоріях, то 220 тисяч, так називаємо, це цивільні пенсіонери або це пенсіонери по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Середній розмір підвищення пенсії склав у нас 241 гривень. 10,1 тисяча пенсіонерів – це у нас пенсіонери силових структур. Їх середній розмір підвищення індексації складав 800 гривень 75 копійок. І 0,5 тисяч, або 500, скажімо, чоловік, у нас це пенсіонер, яким пенсія призначена по спецзаконам. Там підвищення складало 647 гривень і 24 копійки. Потреба на виплату пенсій в області з урахуванням індексації в березні збільшилася на 66 мільйонів гривень і складає 1 мільярд 136 мільйонів гривень.